Вітаю! В ефірі програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогодні у випуску про футбольне життя міста та перспективи розвитку інтелектуальних видів спорту у Рівному. У місті стартував проєкт «Інтелект Рівного». Школа інтелектуальних ігор міського палацу дітей та молоді тепер тісніше співпрацюватиме з батьками своїх вихованців. Набір волонтерів, серія змагань з ГО, Отело, Стратего та Шашок чекають цьогоріч на школярів. Мета одна – залучити якомога більше учасників, серед яких і оберуть найкращих. А ті вже представлятимуть Рівненщину на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Ідея залучити батьків до більш тісної співпраці визрівала в ініціаторів змагань давно. Інтелекту Рівного передавало кілька більш ранніх проєктів, але вони були не такими масовими та розгорнутими, як теперішні. Саме значні досягнення учнів школи інтелектуальних ігор Палацу дітей та молоді і підштовхнули організаторів до втілення подібної програми. Було 13 чемпіонів України. 11 чоловік займали друге місце і 12 чоловік займали третє місце. На чемпіонатах Європи було 5 чемпіонів Європи, двоє займали друге місця, четверо, третє, ну і в десятку попадало 31 чоловік. Наші випускники серед чоловіків, серед жінок також займають призові місця. Причому вищий ліга чемпіонату України, от бачите, 4 вже рази були чемпіонами. Серед жінок 3 рази, ну і Кубок України вигравали 3 рази, а також призові місця. Інтелект Рівного допоможе популяризувати розвиваючі ігри у місті, переконані у ПДМі. Отело, Рендзю, Стратего, Шашки та Го. У школі інтелектуальних ігор близько 300 учнів навчаються тонкощам цих ігор. Рівне – одне з перших міст в Україні розробило та представило подібний проєкт громадськості. Діти в результаті щоденних тренувань всебічно розвиваються. Переконані організатори. Наш проєкт «Інтелект Рівного», який надасть можливість дітям, нашим дітям, починаючи з трьох років, формувати свої можливості, свої компетенції, знання і культуру для того, щоб це їм надало можливості бути більш соціально, скажімо так, вагомими в житті. І саме головне, що вони відчували свою причетність до таких серйозних речей, які відбуваються в нашій державі. Програма проєкту передбачає серію ігор, у склад команд яких входитимуть і батьки, і діти. Найближчим часом почне роботу інформаційний інтернет-портал, який міститиме всю інформацію про перебіг боротьби та результати. Переможці інтелекту Рівного вже наступного року представлятимуть місто на всеукраїнських змаганнях. Віктор Самчук, Володимир Захаров, новини Рівного. Триває чемпіонат області з футболу. Команди вже відіграли 18-й тур. Рівненська «Славія» впевнено лідирує, а оржівський «Одек» скоротив своє відставання. Детальніше про перебіг футбольних баталій – далі у нашому огляді. Лідер обласного чемпіонату Рівненська «Славія» грала цього тижня із Долбунівською «Волинню». Оскільки остання команда є одним із аутсайдерів турніру, то поєдинок для перших не повинен був викликати особливих проблем. Так і сталося. Хоч у першому таймі суперники довго не могли зібратися із силами, і тільки за декілька хвилин до перерви Віктор Каращенко із рівненської команди зумів відкрити рахунок. Вже в другій половині зустрічі «Славія» показала набагато кращу гру, і в воротах з долбунівчан голами відзначились Тарас Топоровський та Дмитро Жигулін. Отже, Рівненська «Славія» записала ще одну перемогу на свій рахунок із результатом 3-0 на свою користь. Інші поєдинки 18-го туру закінчилися з такими результатами. Оржівський «Одек» переграв «Сокіл» із Садового 2-0. Сарненський «Маяк» програв «Гощі» 0-1. Нічиєю закінчилась зустріч рівненського «Авангарду» та «Рокозорі» 1-1. Радивилівський «Сокіл» поступився Володимирецькій енергії 1-3. Волинь-Цемент вже традиційно програла, цього разу Кузнецовському «Ізотопу». Як і раніше, очолює турнірну таблицю Рівненська «Славія» 46 очок. Їй в спину дихає оржівський «Одек» – 43 очки. Третю позицію займає гоща «Амако» – 37 очок. «Сокіл» із Садового – 4-й і п'ятим іде сарненський «Маяк». До кінця чемпіонату залишили всього 4 тури, але говорити про те, хто все-таки стане чемпіоном, рано. Міні-футбольний чемпіонат «Бізнес-ліга ОГО» триває. Учасники пройшли вже 8 турів. Команди дивують вболівальників високими результатами та хорошою грою. Про деталі чергових двох етапів дивимось далі. Найвидовищнішою грою сьомого туру стала гра «Веки» проти «Батьківщини». Забито було аж 15 м'ячів. З усіх сил аутсайдер «Века» намагалася здобути перемогу, але поєдинок закінчився з рахунком 8-7 не на їхню користь. А один із лідерів змагань «Рівний газ» не без проблем зумів переграти «Спортлайф» 2-1. «Тріумф» програв «Епіцентру» 0-4. «Молодіжний удар» показав не дуже вдалу гру і поступився по ліссю хлібу 1-3. Команда ж пивоварів «Чернігівське» перемогла УПСК 3-2. Восьмий же тур пройшов не менш результативно.
спортивно та інтригуюче. Рівний газ у грі проти Віви здобув важку перемогу 3-2. Епіцентр поступився Забороллю 3-6. У ПСК показав гарну гру і переміг молодіжний удар з рахунком 4-1. Полісся Хліб переміг Тріумф 5-2. Неприємно здивували вболівальників команди Века та Ракета, які просто не з'явилися на ігри. Відповідно, їм було зараховано технічні поразки. Загалом команди відіграли рівно половину запланованих ігор, але говорити про претендентів на чемпіонство поки рано. Ще 8 турів до кінця, ще рановато. Тільки підходимо до середини нашого турніру. А ви знаєте, що з кожною грою, з кожним туром команди все краще і краще грають. Зігруються, підвищуються у класі. Тому я думаю, що це про таких явних лідерів говорити ще зарано. Цьогорічні ж ювіляри команда ОГО продовжує свою серію вдалих виступів. У 7-му турі журналісти без проблем перемогли Ракету 5-1, а у 8-му переграли Чернігівське 7-5. В принципі, там по графіку, які планували, хоча не обійшлось без прикрих осічок, програли епіцентру. В принципі, команда свою гру вже, думаю, знайшла, притерлась більш-менш гравці один до одного. Хоча не завжди всі є, але ті, що є, то вони грають за себе і за тих хлопців, яких нема. Ну, щодо перспектив, ну, найвирішальніші поєдинки ще попереду, такі найбільш принципові. Там буде вирішитися ця доля вже медалей. У турнірній таблиці продовжує лідирувати Рівний газ та ОГО. У них по 21 пункту. Полісся Хліб та Епіцентр мають по 16 очок. Чернігівські у свою скарбничку поклало 13 очок. По 12 мають Забороль та П'ятак. 10 очок виборола Батьківщина. По 9 мають Спортлайф та Молодіжний удар. На рахунку Віви та УПСК по 7 пунктів. Тріумф за 8 турів здобув 5 очок. Ракета 3 і замикає турнірну таблицю із нульовим результатом Века. Таким був спортивний тиждень. Тільки найсвіжіші новини із життя міста та області ви можете знайти на нашому сайті рівний1.tv. Теплих вам та спортивних вихідних. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.